Вітам! Вітам сердечно на моєму каналі Людмила Циганкова. І знову зачинам шукати контакту з моєю аудиторією, з вами, щоб поділитися своїми мислями, своїм життєвим досвідченням, своєю творчістю. Давно не робила фільмики, і за той час зауважила, коли побачила себе на екрані, о, час летів, дуже швидко і не на мою користь. Але нічого страшного, я ще мам той час і буду далі континувати своє цікаве життя і творити. І так, дійсно я хочу показати вам два моїх образи. Один із них я, можливо, вже показувала. 50 на 60 намальований шторм, копія образу, прошу побачити. Цікавий образ, дуже дуже людям подобається, хоча ж можна було ще контраст світла і темного зробити міцніше. Але все одно, образ вийшов можливий, на плутні, олійними фарбами. Ну, я їм задоволена, приказує такий настрій. А наступний образ, теж в тій тематиці, теж статні. Луч, яхт, може, радосний день, наїдва вже на може. Намальована шпахлем на плутні 50 на 60. Ну, можливо, монітор навіть не приказує кольори так, на ілі вони інтенсивні, на ілі такі живі. Дуже яскравий образ, дуже радосний. Ну, я би повідала, такий фантастичний, для того, що луч, ну, така дивна вийшла. Прошу побачити. І там захід, може. Для чого я показую ці два образи? Ну, především вже кохам може, кохам повітря може, вагулі кохам життя. Стараємося, найлі можливо, зналяся пункт існення, гармонійний пункт існення в тим життю. Дається дуже тяжко, наприклад, зараз там окрес ремонту в моєму домі, який вже опустили діти, пішли на своє. Ми залишились, ми мама полдома до Жега, ми залишились з меншим, і зараз робимо ремонт, дякую силам українцям, які приїхали з України, тут, до Польщі, до Вроцлавія, до праці. Ну і додатково я прошу, умовляємося з ними, щоб мені допомогли в тим ремонті. Пізніх це до винаненті здавати. Тобто шукам додаткові доходи, щоб можна було виїхати мені на море і творити вже там, на лазурове вибрежжя, яке я дуже кохам. Свій час, коли я робила фільміки і мовила о житті. Цілий час я в своїх фільміках це повідять, може не впрост, а може і впрост, що слухайте, забачте, отворжте свої очі, отворжте свою душу. Існеє свят, свят іще інний, якби важніший свят, духовий свят, який ми нестети часами не зауважаємо. І він жондить. Жонді шенді, і навіть на тій матеріальній, на тій землі. І якщо ми зауважимо ділання того свята, той свят, зауважимо, що існує якась сила в всесвіті, яка, направда, нам сприя, яка нам помага, яка нас коха, і, направда, нам буде легше мешкати на тій землі, комфортній,
і навіть в шисканні вінці бенді укладатися так, як би ми хотіли. Ну, не до кінця, очевидно. І для того цілий час я мовлю. Зауважте найважніший орган, если можно так поведеть, в вашей истоте, то есть ну, сердце, навык не сердце, душа. Душа, которая есть звёнским с тем невидяльным святом. Деньки той души мы подлончаемся к срюдбу творчести, к срюдбу наивысшей энергии. Для того, що енергія творчості – то найвища енергія, яка існує. І можемо творити. А коли ми починаємо творити, коли ми відкриваємо, оживляємо душу, то вже і себе лепі чуємо з реалізованій, щасливіші, здоровші, передовшиськи, і задоволені з того, відкриваємо очі. Очі на той невідіальний свят. І, передовшиськи, починаємо учитися чути нашу душу. Ну, може хтось повіде, а я не мав душі. Сон такі атеїсти, які можуть повіде. Ну, таких бендя мало і все єдне. Чоловік, кожен чоловік, віжонці, невіжонці, завжди є. Навіть якщо б змінили обличчя у нього, вигляд, що он, то є он. Тобто всередку, глибоко, є та особовість. І я б оповідала, та особовість, передовшиськи, іде з тієї душі. Ну, моє мажені, щоб робити такі вернісажі, я, шок, як не роблю, не учасничую в вернісажах. Але знову зачну вернісажі душі, на яких ми будемо також малювати образи, інтуїтивне малювання вінці, плюс будемо ставити свої образи, вернісажі душі. Давайте, мої дорогі, помислімо о тим, як нам трошечки в тим цьогоденному, ну, непростим життю не загубиться, як нам не стратить то щось такого незвиклого, духовного, файного, і щоб то та риса характеру, заховання, існення помагала нам в реалізуванні наших мажень, помагала нам в життю. Ну, я ж мовлю, треба творити. Навіть якщо ми барза зменшені і маємо дуже праці, очевидно, то тоді барза тяжка, ну, навіть часами просто впасть в той стан медитації, а в стані медитації то теж відкриваєшся на ту енергетику, на ту найвищу енергетику, як я мовлю, з якої плине та енергія творчості, і ми втеді швидше відпочиваємо, ми набираємося швидше сил, дякуючи тому стану ми можемо знайти розв'язання для наших проблем і зробити так, як ми повинні найліпше в тій ситуації знайти то розв'язання. Дякуючи тим станам такої релаксації, медитації, ми можемо навіть ліпше себе відчути, наш організм, наші комурки почнуть робити ліпше, як мовлять, ніхтори навіть здравіють. Ну, наприклад, навіть в костьолі, в церкві, коли люди молимся, вони теж впадають в стан медитації, в стан релаксації. І для того перше, щоб нам відкритися на той невідіальний, чудовний духовний свят, ми повинні навчитися релаксуватися. Навчитися
впадать в такий транс. Транс – не мислення, не очим. І послухати себе, послухати свій внутрішній світ. То є дорога, дорога до того чудового свята, який нам поможе в тим матеріальному світі. Всього доброго, до відзення!